З нагоди свята у будинку офіцерів привітали фронтовиків, військовослужбовців та ветеранів. Мер Володимир Гройсман та губернатор Микола Джига. Представники влади вручили військовослужбовцям грамоти та грошові премії. Особливу подяку вони висловили фронтовикам. Безумовно, сьогодні хочеться особливо сказати теплі слова на адресу наших ветеранів, воїнів, які свого часу, коли це було дуже важливо, сказали, ми готові, ми підемо і захистимо. І завдячуючи тому, що було зроблено тоді, сьогодні ми зібралися в цій залі. Сьогодні ми можемо спілкуватись, можемо розвиватись, можемо жити.